В день 5 жовтня горіла будівля колишньої 10-ї школи. Близько півдня до рятувальників надійшло повідомлення про надзвичайну подію. В головному управлінні ДСНС Чернігівській області повідомляють, що жертв та потерпілих нема, а причина загоряння встановлюється. За підвищеним номером виклику до місця події прибуло 9 одиниць пожежно-рятувальної техніки міста. На цей час в будівлі спостерігалося сильне задимлення, а на другому поверсі інтенсивне горіння на площі близько 100 квадратних метрів. О 12:43 пожежу було локалізовано, а о 13:30 остаточно ліквідовано. Всього до гасіння пожежі було залучено 9 одиниць спеціальної техніки та 30 чоловік особового складу. Нагадаємо, в цьому приміщенні діти не навчаються з січня 2018-го. Згідно з висновком експертів, вона аварійна через тріщину в стіні між основним корпусом і прибудовою. 5 років тому заклад перевели в приміщення 6-ї школи. За пару років реорганізували. Майно з приміщення давно вивезли. Сама будівля постраждала і під час обстрілів Чернігова навесні 2022-го. Останні роки її не експлуатували.